Це вже 27-й рік, як народний художній колектив України «Ансамбль танцю «Подолянчик» відчиняє двері для гостей Всеукраїнського фестивалю хореографії «Зимові візерунки» імені Юрія Гуреєва. Традиційно дійство приурочено Дню Соборності України. Об'єднавши на одній сцені танцювальні колективи з різних куточків країни, фестиваль демонструє спільне бажання – розвиток традиційної української культури. Саме головне – це виховувати в дітей патріотизм, любов до рідного мистецтва, до рідної батьківщини. Ну і, звичайно, демонструвати своє мистецтво в світі. Сюди приїжджають, аби показати свої найкращі напрацювання. Тому це ще й хороша практична школа майстерності, переконує його організатор. Можливо, тому що це не конкурс, за лаштунками панує лише атмосфера творчого піднесення. Ще з самого дитинства мені подобалося, як танцюють люди, я вирішила сама попробувати потанцювати. Якась пристрасть є в мене до танців. Буду продовжувати займатися танцями, це точно. Мабуть, піду вчитися на хореографа. Я до 11 класу буду вчитися, буду ходити на танці і хочу подальшому займатися танцями. Колективи, які поруч танцюють, звичайно, діти себе порівнюють і в чому відчувають конкуренцію. Вони можуть порівняти і це завжди дає якийсь поштовх для подальших творчих злетів. Зимові візерунки малюватимуть на сцені Палацу творчості до 23 січня.